Це той випадок, коли на розігріві у артистів фотовиставка на відповідну тему, а отже налаштування на концерт і повноцінні враження від вечора. У Криворізькому арт-кафе стартував музичний проект «Осінній джазовий абонемент». Передувала виступам експозиція визнаного українського майстра фотографії. Это человек, который фотографирует джаз и блюз в основном. Он специализируется именно вот на этой музыке. То, что хочу отметить отдельно, человек не пользуется фотошопом вообще. У него есть фотоаппарат, свет, модель и руки. В експозиції Ігоря Снісаренка представлені у Кривому Розі роботи виконані як у чорно-білій, так і в кольоровій техніці. Вже більше 10 років автор веде мистецьке полювання за моментами і емоціями, що вирізняють джаз і джазових музикантів від іншої музики. У різні часи до його об'єктива потрапляли і юні зірки, і визнані метри. Ігор фотографував зірок світового джазу. От Джошуа Редман, кстати. Якби все сложилось з Гебелем чуть-чуть пораньше, то все началось бы даже еще с Криворога. А так началось с Києва в 2001 году. Батьки Ігоря мають криворізьке коріння, тут народилися, навчалися. Та автор каже, криворіжці в його кадрах не данина земляцтву. Місто і справді вважається меккою джазових талантів. Ну от Боголюбов, ті, які просто з'являються немножко чаще. От. Павелка буде в наступний раз виступати, Дэн Аду, а так і Гебель є в кадрі. За баченням майстра їхньої професії у фото уважно спостерігали ще одні гості творчого вечора – тріо Євгена Пугачова. У музичних колах цих хлопців вважають одним із найкращих виконавців авторської музики. От Алік Фантаєв – це лучший джазовий барабанщик України. Женя Пугачев только что из Германии, в принципе, он живет и работает там. Алик же у нас израильский музыкант, хотя долго уже в Украине живет. Вот. И Антон Сисько только вернулся из Португалии, поэтому у нас вот сегодня такой вот международный сбор. Да. У нас микротур такой по стране. У нас был один концерт в Киеве, потом в субботу был концерт в Харькове, вчера в Днепропетровске, сегодня в Кривом Роге. Про зміни у сприйнятті музики для душі, її особливу актуальність у буремні для України часи, кажуть так. Острее сприймають, якби це радість сьогодні, і її треба ухватити.